Ну тут ось все й було. Отсюда стріляли по Мирному, а з Мирного стріляли сюди. Понаривали собі бліндажі і там ховалися. Їм тут безпечно було. Пан Ігор показує позиції російських військ, які розташувалися на околицях Благодатного. Тут одіяло, все це. Отам далі, там їхні, як сказати, бліндажі. Да, наверное, бліндажі. Отут танк був, тут танк ховався. Сюди путінська армія потрапила вже у перший тиждень війни. Зайшли вони, ну, десь, на кінці лютого. Я не знаю, ну, в основному ми бачили, що, ну, руська національність, а там, може, ще й буряти були. Режисти одразу зауважили, тепер вони господарі. Вони тут пили водку, заходили в село, брали, що хотіли, да і все. Ходили, хто як міг, що знайшли, те наділи на себе. В шортах ходили, кое-хто ходив у резинових сапогах розового цвіта. Ну, мабуть, жінки були. Побоюючись партизанів, рашисти виселяли людей з найближчих до позицій будинків. Ми живемо ще біля железної дороги, наша хата сама крайня, і там, не знаю, метрів, може, 100 канал, і одразу позиції їхні були. І то, як почалися обстріли, попала нам сусідки в дом. О, чудом всі вижили, звісно. Це у мене теж троє дітей. Коротше, серед ночі босиком бігли сюди, ось тут підвал. І нам вони сказали уйти оттуда, щоб ми не бачили їхні позиції. Пані Ніна згадує, стріляли і по інших хатах. Вони, щоб ми не ходили, не заглядали, бо вони окопувалися по каналі. І оце вони так нам робили. Вони нам говорили тут, що виїжджаєте, а ми ж кажемо, куди нам їхати? Їдьте в Росії хорошо. Місцеві кажуть, окупанти як не мародерили, то пиячили, а не тверезами їздили по селу на танках. Він п'яний на танку, це сюди заїхав, розвернув якраз дулом, я сиділа з дітьми тут у хаті, ну це Ліна Івановна, ми тут і чай, ну завжди забиралися. І він заїхав, танк повернув і каже, даю вам 24 часа, щоб ви освободили село, або я сотру ваше село. Загарбники мріяли захопити Україну і розповідали про те, що житимуть на українській землі. Це їхня мрія була така, що вони завоюють Україну і будуть жити тут, в цьому селі. Їм дуже подобалось це село. Проте прицільними ударами Збройні сили викинули окупантів з Благодатного. Селяни згадують пережити з жахом і гідливістю, бо добре розуміють, на що здатні вороги. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».